з України. 127-й день російської агресії і 127-й день відкритий тримає інформаційний фронт. У студії Валерія Майна і про головне на цю годину – далі у випуску. Сплатила за газ одній компанії, а борг мають перед іншою. У понад мільйона мешканців Дніпропетровщини автоматично змінився постачальник блакитного палива, але про це не попередили. Пришвидшують перемогу в тилу. Дніпряни плетуть маскувальні сітки та одежу для українських захисників. На український лад у Дніпрі вже дерусифікували понад 70 вулиць. Про це та інше більш детально. У понад 10 мільйонів українців несподівано змінився постачальник газу. Офіційна причина – зо 20 регіональних газзбутів не змогли домовитися з Нафтогазом про купівлю блакитного палива на наступний рік. Така доля спіткала і Дніпропетровськ газзбут, а значить і понад мільйон його клієнтів. Усіх нас перевели до нової газопостачальної компанії «Нафтогаз». Сталося це по-тихому. Про зміни люди дізналися тільки всередині червня, хоча, як з'ясувалося згодом, газ від «Нафтогазу» отримували вже з 1 травня. Тож сплатити за спожите в попередньому місяці мали йому. Як повернути переплату та скільки тепер коштуватиме газ – дивіться в нашому спецрепортажі. Родина дніпрянки Яни споживає щомісяця до 20 кубів газу. Це небагато, каже жінка, однак намагається сплачувати впору, аби не заборгувати. Вчасно розрахувалася й за травень з постачальною компанією «Дніпропетровськ газзбут». От буквально недавно узнала, що повинна платити другому поставщику. Ну, мене це возмущає. Тобто, оплатила я предыдущим поставщику газу, да? І ці гроші залишаються у предыдущого поставщика. А нинішній «Нафтогаз» я йому должна. «Нафтогаз» постачав споживачам блакитне паливо вже з 1 травня. Проте за той місяць попередні газбути все одно надіслали платіжки. І деякі люди встигли їх оплатити. Зараз ми введемо 104 ЮА, посмотримо. Зараз у нас немає даних системи постачальника. Тобто, чому немає даних? Якщо в додатку чи на сайті 104.ua даних про вашого постачальника газу немає, ви його змінили. Та наразі змінили за вас. Мільйонів українців примусово перевели до «Нафтогазу». Причина – більшість газбутів не змогла укласти угоди на купівлю палива. Чому споживачів перевели без попередження? У прес-службі «Дніпропетровськ газбуту» готують офіційну відповідь на наш запит. У «Нафтогазі» кажуть, часу на пояснення не мають. У колл-центрі ж констатують, перехід відбувся автоматично. Ви потрапили з 1 травня до реєстру постачальників останньої надії. Але через те, що вийшов наказ від Міністерства енергетики України, що від 8 червня 2022 року, що всі клієнти, які потрапили до цього реєстру, автоматично будуть приєднані до «Нафтогазу України». Постачальник останньої надії – страховка при раптовій втраті основного забезпечувальника газу. Максимальний строк обслуговування в ПОН – 60 днів. Протягом цього часу людина може укласти договір з іншою компанією. Якщо цього не сталося, видали мовчазну згоду на обслуговування в постачальника останньої надії. Новий постачальник з діючими правилами повинен протягом 3 робочих днів повідомити про початок вже роботи з новим для нього клієнтом, клієнта письмово, там, а він цього не зробив. Натомість у «Нафтогазі» іншої думки. Повідомити вас зобов'язана була ваша попередня компанія, тому, будь ласка, звертайтесь до них і питайте. В травні місяці він повинен був вас попереджати, щоб ви вже в червні за травень не сплачували їм, тому що вони вже не надавали послуги. На сайті «Нафтогазу» про нових клієнтів у травні – ніч і чирк. У новині від 10 травня йдеться лише про більш ніж 2 мільйони споживачів. Інформація, що додалися ще кілька мільйонів клієнтів – від 2 червня. А на веб-ресурсі «Дніпропетровськ газбуту» новина, що клієнти з 1 травня автоматично переведені до нового постачальника, датована 15 червня. До компанії, до клієнтського процесу 4ЮА, так само «Дніпропетровськ газбут», поступили офіційне підтвердження на те, що змінився постачальник, саме близько 15 числа. Поки один нарікає на іншого, за травень споживачі вже винні «Нафтогазу». І якщо за попередній місяць сплатили газзбуту, то помилково. Тож наразі перед однією компанією переплата, перед іншою – борг. Переплата, яка у вас виникла на сьогодні, можете повернути, написавши заяву на електронну пошту компанії або на юридичну адресу компанії,
вказавши реквізити банківської карти для повернення і прикріпивши копію паспорта кода і квитанції по оплаті, з якої виникла переплата. Усі копії документів треба завірити, поставити дату, підпис та написати згідно з оригіналом. Газорозподільна компанія, тобто ваш минулий постачальник, повинна вас повідомити, у який строк кошти будуть повернуті. Правчині акцентує, зміна газопостачальника – ініціатива споживача. Усе інше – порушення його прав. Перше, куди треба скаржитись в рамках досудового врегулювання спору – це НКРЕКП та Антимонопольний комітет України. Тому що ситуація, про яку ми говоримо, вона має ознаки, дійсно, це незаконні дії, є порушення певні кодексу газорозподільних систем. Чому компанії, які працюють під брендом «Твій Газбуд», раптом стали нездатними постачати паливо населенню? «Нафтогаз» їм висунув жорсткі умови, роз'яснюють в Асоціації постачальників енергоресурсів. Для того, щоб реалізовувати природний газ, постачальник повинен був наперед заплатити відповідну значну суму коштів. Перше. І друге, це умова щодо за досить короткий проміжок часу необхідно було зменшити заборгованість поточно постачальників перед «Нафтогазом» до рівня менше 10%. Змінити постачальника можна будь-коли. Хоч ринок змінився, альтернатива є. Перелік на сайті «Газправда». Якщо ж ваш постачальник «Нафтогаз», рахунки в особистому кабінеті «MyGas.ua» або чат-боті «Газ.ua» у Viber та Telegram. Друковані рахунки доставлятимуть після 25 числа щомісяця. Показники передаєте, як і раніше. За рішенням уряду, ціна на газ для людей незмінна до 30 вересня 2022 року. У «Нафтогазі» вона зараз 7 гривень 96 копійок за кубометр. Це без доставки. У червні рахунки від «Дніпропетровськгаззбуту» отримають лише ті споживачі, які мали борг на 30 квітня 2022-го. Загалом він понад 630 мільйонів гривень. Валентина Максимович, Олег Радіонов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».Ситуація на Дніпропетровщині контрольована. Кордони під захистом ЗСУ, кажуть у штабі оборони області. Але ворог продовжує обстрілювати території, що межують із зоною бойових дій. 30 червня під вогнем окупантів знов опинилася Зеленодольська громада, що на Криворіжжі. З реактивної системи залпового вогню «Торнадо» орки вдарили по фермерському господарству. Через це зайнявся склад, де зберігалося 40 тонн зерна. Пожежу загасили, але будівля знищена вщент. На місці працювали 10 вогнеборців та 2 пожежно-рятувальні машини. Крім того, зі ствольної артилерії рашисти вкотре накрили велику костромку. Влучив в аграрне підприємство, це склад сільгосптехнікою. Там було масштабне загорання, рятувальники його ліквідували. До роботи залучалось 15 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. У селі є пошкодження житла. На щастя, люди ніде не постраждали. А ще у Зеленодольській громаді також пошкоджені комунальний заклад та дачні будівлі в кооперативі «Отдих». Зеленодольський міський голова Дмитро Невеселий зазначив, через високу вірогідність обстрілів місцевим заборонено відвідувати паркову зону, пляжі та дачні кооперативи. Та порадив без крайньої необхідності не пересуватись вулицями. Це був приліт крилатої ракети, яка вдарила по дачному кооперативу. Слава Господу Богу, ніхто не постраждав, хоча на оцій дачній ділянці працювала жінка, але її тільки травмувало уламками, не уламками, а кусками глини. Можна сказати, що пощастило. Увага! Повітряна тривога, всі в укриття. У службі порятунку Дніпропетровщини наполегливо закликають не ігнорувати сирени. Там наголошують, війна триває 5-й місяць і всім давно зрозуміло – рашистам байдуже куди стріляти. Вони цинічно і цілеспрямовано гатять по житлових будинках, торговельних центрах, складах сільгоспродукції, скидають бомби на театри, вищі та СТО. Ворог виснажує, залякує і робить усе, щоб деморалізувати українців. Однак попри це, багато
багато людей нехтують сигналами повітряної тривоги і таким чином наражають себе на небезпеку. Тому в ДСНС вкотре наголошують, не варто ігнорувати сирени. Та додають, зараз вони тестують нову систему оповіщення. Вона мотивуватиме громадян до правильних рішень про сигналі повітряна тривога. Нова система буде чіткішою та транслюватиметься через різні канали, не лише телефон. Для тих, хто ігноруватиме правила, запроваджуватимуться жорсткіші покарання. Насамперед, це стосується громадських закладів, які не дотримуватимуться норм та вимог, коли лунає тривога. 4 новенькі автівки для фронту. У Дніпрі благодійна організація «Волонтерський центр «Схід» передала на Луганщину джипи та пікапи, які привезли з Європи. Їх закупили разом з Київською школою економіки спеціально для Збройних сил України. Тепер наші бійці зможуть не тільки перевозити цим транспортом вантажі, але й використовувати машини як бойові, каже голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай. Він особисто приїхав до Дніпра. Автомобілі, на жаль, це дуже розхідний матеріал на війні, вони довго не живуть. Автівки, ну, може і місяць проїздити, а може і 2 дні, тому що, ну, щільність вогню в Луганській, Донецькій області не можна порівнювати з будь-якою іншою областю в Україні. У благодійній організації кажуть, завдяки спільному проєкту з Київською школою економіки до кінця літа планують передати ще 60 пікапів та джипів для української армії. Хочу звернутися до народу України, до підприємств, з проханням приєднуватись до нас, долучатися до нашої програми, тому що і 60 автомобілів – це, на жаль, не та цифра, яка потрібна нашим воїнам сьогодні. Їх потрібно 600. Ліки, перев'язувальний матеріал, засоби індивідуального захисту, хірургічне обладнання. Майже 500 гуманітарки прибули до Дніпра з Німеччини. Допомога ескулапам, які щодня рятують поранених військових. Медикаменти та устаткування доправили в Україну завдяки благодійному фонду «Майбутнє». Усе розподілять між медзакладами Дніпропетровщини. Щось передадуть і до лікарень в інші регіони. Частину вантажу німці зібрали власним коштом. Іншу профінансував голова благодійного фонду «Майбутнє» Сергій Касьянов. Логістику забезпечує команда Сергія Павловича Касьянова. Вони дуже багато працюють. Вони в цьому і в бізнесі, і в економіці, і в відношеннях економічних іноземцями. Вони мають дуже великий досвід, бо тут у нас досвід маленький, ви розумієте. І це тут прийшлось за цей вантаж і фонду «Майбутнє» доплатити декілька тисяч. Це німці зібрали там таку суму, а більшу частку зібрав фонд Сергія Павловича Касьянова. І я власними коштами теж. Я теж 3,5 тисячі віддав, щоб нам був такий гарний, в общем-то, матеріал, щоб ми могли якісно людей оперувати. Благодійний фонд «Майбутнє» та Українсько-німецька асоціація ортопедів-травматологів співпрацюють з початку повномасштабної війни. Усе, що надходить до медзакладів, має допомогти пораненим з ураженням суглобів після ампутації кінцівок та під час реабілітації. Програму обіцяють продовжувати. До неї вже долучилися й декілька протезних підприємств та реабілітаційних центрів України. Медики кажуть, гуманітарний вантаж, який надійшов цього разу, дозволить провести 150 операцій. Це приїхало таке теж дуже крутезне разове ендоскопічне обладнання, якого нам вистачить близько 150 операцій. 150 операцій – це десь 1,5-2 місяці праці. Ну, то я вважаю, це дуже гарна річ, якщо ми можемо так, застосовуючи такі дуже круті девайси, це робити і швидше, і краще. Це така платформа, на якій лежить кінцівка пацієнта, який лежить на ліжку. Він собі лежить, відпочиває, а ти виставляєш той градус, який тобі потрібен згинання, і людина лежить, а воно йому згинає ножку. Маскувальна екіпіровка для наших захисників. Волонтерський штаб у Дніпрі з перших днів війни плете кікімори та сітки на передову. Все, аби наші хлопці могли непомітно вражати ворога. Як плетуть маскування дніпровські бджілки, дивіться далі.
Щодня зранку до вечора дніпровські бджілки, не покладаючи рук, виготовляють кікімор для наших захисників. Робота, кажуть, копітка та багатоетапна. Спочатку треба підготувати матеріал, для цього розпускають десятки мішків. Розкраювали приблизно такого розміру, десь 25-30, вот это. І здесь 20, вот так. Розкраювали. І все, а потім вже беремо. И по каждой ниточке складируем и относим к кимору. Пані Катерина – найстарша з волонтерок у центрі. Їй 80. Вже за 2 місяці старанно працює в тилу на перемогу України. Адже це вже друга війна в її житті. Мені во время війни вбили родителі, маму і папу з 3 років. І я з 3 років сама одна. Нету ні тьоті, ні дяді, ні сестер, нікого. Ну і як? І я вирішила, ага, я ж вже знаю, що таке війна. І думаю, треба допомогу оказати. Треба оказати допомогу. І все. І тому по цей день, скільки це буде часу, буду ходити. А от волонтерка Яніна разом з коліжанками відповідає за плетіння маскувальних кікімор. Каже, головне – використовувати натуральні тканини. Спочатку фарбували мішки в зелений, тепер беруть нитки, які під колір сухої трави. За мирного життя дівчина працювала бухгалтеркою. Та сьогодні для неї у пріоритеті – робота в тилу. Плести, зазначає, не важко. Головне – робити це з любов'ю. Скоріше, морально. Тяжко було, тому що знаєш, що оця кікімора поїде туди. Кому-то вона буде потрібна, вона буде захищати. І от у нас дівчата, коли плетуть, постійно кожна там плете, потім починає так гладити. Каже, ми частинку себе передаємо їй для захисту. Плетуть одну кікімору для хлопців, кажуть бджілки, у 10 рук 2 дні. Начебто на перший погляд проста робота, однак ювелірна. Розуміють, невдале маскування може коштувати життя захисникові. Тому все роблять на совість. Беру зовнішні краї, ось так накладаю. І так само тут знаходжу крайні ячейки по штанині і зшиваю по зовнішній половині, ось так. За міцність швів відповідає Вікторія. Вона старанно, не пропускаючи жодної клітинки, шиває всі деталі. Готову кікімору відправляють до координаційного штабу волонтерів, а ті – хлопцям на передову. Ми нашиваємо біля серця отут ладанку і промовляємо молитву в цей час, щоб Бог оберігав їх і вони повернулись додому живі і неушкоджені. Плетуть у штабі маскувальні сітки. Стрічку за стрічкою нарізає пані Галина. Жінка виїхала з тимчасово окупованого Мелітополя. Каже, ось так в тилу допомагає ЗСУ. Краще, якщо тканина буде натуральна, вона і краще нарізається. Вона більш безпечна. І враховуючи те, що після того, як створюється сітка, ми ще її красимо, то вона краще краситься. Матеріалами допомагають небайдужі. Аби дніпровські бджілки надалі працювали та робили наших захисників непомітними для ворога, їм матеріали потрібні завжди. Якщо бажаєте допомогти, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані. Вікторія Вахрушина, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Сила у єдності. У Дніпрі кілька чоловіків годують десятки людей щоденно. Спочатку Великої війни місцеві волонтери допомагали гуманітаркою та їжею вимушеним переселенцям. Зараз зупинились на приготуванні обідів. Отримують страви 2 дніпровські шелтери. Туди привозять тару з їжею, а потім на місці роздають порційно, щоб не витрачатись на одноразовий посуд. Готові допомагати усім, хто цього потребує, зазначають волонтери. Однак бракує продуктів та помічників. Хто може й хоче підсобити, чи то приготуванням обідів, чи розвезенням, чи коштами, звертайтеся за номером 050 649 2252. Кожен день ми кормимо около 50 чоловік. Кормимо ми в основному переселенців або людей, які нуждаються. У нас є кілька адресів, по яким ми розвозимо пищу. Это так должен делать многие люди и каждый человек, помогать в данный момент тем, чем может. Я выбрал себе такое направление. Друзья, очень нужна ваша помощь. Любая помощь. Абсолютно любая. У нас очень часто опускались руки. Хотелось все бросить. Ну, казалось, что выхода нет, зашли в тупик. Но всегда находились люди, которые давали полезные контакты. Помогали матеріально.
помогали транспортом, помогали, ну, всем, чем можно. Просто любая ваша помощь очень важна в данной ситуации для нас, для всех. Транспортний безвіз дан. Україна і Євросоюз підписали угоду про вантажні перевезення автотранспортом. Відтепер українським перевізникам не потрібно буде отримувати відповідні дозволи для двосторонніх і транзитних перевезень до країн ЄС. Також угода передбачає визнання українських водійських прав. Крім того, власники українських посвідчень звільняються від вимоги мати міжнародний документ. Термін транспортного безвізу – 1 рік з можливістю подовження, а на постійній основі угода запрацює після завершення всіх ратифікаційних процедур. Безвіз вантажних перевезень зекономить українському бізнесу десятки мільйонів доларів, а головне – відкриває вітчизняній продукції неймовірні можливості на європейських ринках. Вулиці Азовсталі та героїв-рятувальників у Дніпрі продовжують дерусифікувати топоніми. Під час останньої сесії міськради перейменували ще понад 20 вулиць, чиї назви були пов'язані з країною-терористкою. З початку війни нові назви отримали вже більш ніж 70 вулиць. Відкритий запускає цикл сюжетів про перейменування топонімів у Дніпрі. Про історичний аспект та чи додасть це клопоту дніпрянам, дізнавалася Анастасія Вільхова. Перші перейменування в Дніпрі стартували у 2015 році, надихнув Євромайдан. Тоді змінили назву 259 вулиць, провулків, проспектів, площ, парків та скверів. Наразі – дерусифікація. Нові топоніми обирають на честь українських героїв, знакових місць цієї війни та діячів, які мають важливе місце насамперед в історії Дніпра. У 2015-му Дніпро попрощався з вулицею Комсомольською, сквером Ілліча, провулками братів Трофімових та Дзержинського. Їх перейменували за законом про декомунізацію. Ці типові для СРСР назви відображали радянщину. В радянські часи до Другої світової війни йшла масова така більшовизація і комунізація. Навіть якщо вулиці не мали якогось антирадянського сенсу, їх перейменовували у радянський лад. Так, щоб створити свою радянську пропаганду, яка просякала повністю суспільство від радіо, кіно, так і до назви топонімів, так назви вулиць. Та свого часу зросійщували не тільки назви вулиць, а цілих житлових кварталів. Засновувалось багато нових вулиць, будувалося багато нових кварталів. І дуже часто до складів цих комісій, які вибирали назви вулиць, не входили якісь експерти, спеціалісти. Та подекуди не входили люди, які історично проживали на території міста. Це могли бути люди, члени комуністичної партії, які тільки там декілька років сюди переселилися, почали працювати на заводах, але партія їм довіряла. І тому вони вибирали просто назви, так би мовити, зараз нарядкою. І якщо раніше то були рандомні назви, тепер же нові топоніми пов'язані з історією території або українськими митцями, захисниками та містами-героями. Місто має почати говорити про себе через назви вулиць. А навіть якщо це досить дивно може виглядати для тих, хто на них живе, але більша частина нових назв – це місто, яке каже про себе. Події сучасної війни. Ну, власне, старт дали подання з приводу присвоєння назв 25 і 93 бригади. Понад 70 вулиць у Дніпрі вже змінили свою назву. Тепер на адресниках, документах та довідках про проживання ніякої радянщини. Та вносити зміни в документи на будинок чи квартиру не потрібно, наголошують у департаменті правозабезпечення Дніпровської міськради. Це не зобов'язує змінювати місце реєстрації, місце мешкання, а це не зобов'язує вносити зміни в документи, що стосуються права власності на об'єкти нерухомого майна. А звісно, за власним бажанням особа може звернутися до відповідних органів, щоб внести відповідні зміни, але такі зміни вносяться автоматично. У робочій групі міської комісії з топонімізмів наголошують, у планах на наступні 2 роки перейменувати ще майже 400 вулиць. Адресники змінених вулиць з'являтимуться поволі. Це вже мають робити самі мешканці, керуючі компанії ОСББ та ЖБК. Анастасія Вільхова, Ярослав Засоба, Влад Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». У
Ошукали громадян на 100 мільйонів гривень. Кіберполіція України викрила злочинну групу на привласненні грошей українців під виглядом соцвиплат з ЄС. Організували оборудку 9 людей. Зловмисники створили понад 400 фейкових веб-ресурсів для отримання банківських даних українців. Поліція порушила кримінальне провадження за статтею «Шахрайство» та «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, комунікаційних, електронних мереж». За місцями проживання фігурантів правоохоронці провели обшуки. Вилучили комп'ютерну техніку, телефони, банківські картки та гроші. Зловмисники чекають на оголошення підозри та обрання запобіжних заходів. За скоєне аферистам може загрожувати до 15 років за ґратами. Через сайти українцям пропонували сформувати заявку на виплату грошової допомоги від країн Європейського Союзу. За фішинговими посиланнями потерпілі проходили опитування та зазначали реквізити банківських карток. Отримавши банківські дані, зловмисники здійснювали несанкціоноване втручання до онлайн-банкінгу та виводили гроші з рахунків громадян. За даними НБУ, зловмисники ошукали більше 5 тисяч громадян. Загальна сума збитків сягає понад 100 мільйонів гривень. Вирощував коноплі просто на власному подвір'ї. Плантацію наркомісних рослин поліція Кривого Рогу знайшла у 36-річного місцевого жителя, раніше засудженого. Поблизу свого будинку чоловік висадив та плекав понад 250 кущів конопель. Крім того, у нього виявили ще й 0,5 кілограма канабісу. Все вилучене направили на експертизу. За її результатами вирішать питання про відкриття кримінальних проваджень та ухвалять рішення про вручення чоловіку повідомлення про підозру. Отримати автограф Леонардо Ді Капріо та допомогти тваринам. Українська зоозахисна організація UAnimals розіграє підпис легендарного голівудського актора. Шанс позмагатись за частинку Лео є у кожного. Усе, що потрібно, це задонатити 300 гривень на рахунок UAnimals. Організація обере переможця 1 липня за допомогою рандомайзера, а виручені кошти спрямує на порятунок тварин, які постраждали від війни. За справжність автографа не варто турбуватись. Він пройшов спеціальну експертизу і має відповідний сертифікат. Автограф Леонардо для розіграшу передав американський колекціонер, який багато років займається колекціонуванням сертифікованих автографів світових знаменитостей. Мрії бути. В Україні з'явиться новий транспортний літак. Вже зараз розробляють проєкт його будівництва. Про це заявив представник парламентського комітету з питань нацбезпеки та оборони Давид Арахамія. Допомогти в цьому пообіцяв британський мільярдер, засновник компанії Virgin Galactic Річард Бренсон, який днями приїздив до Гостомеля. Він завітав на летовище Антонов та зацікавився можливістю його відновлення. Нова мрія буде оновленою версією Ан-225 на базі сучасного цифрового обладнання. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що продовжуєте дивитися «Відкритий». Ми мужня країна, Україна!